Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. На Вітовщині чоловіка у власному будинку зв'язали та пограбували. Двоє миколаївських спортсменів здобули медалі на чемпіонаті Європи. В ніч на сьогодні на Вітовщині сталося пограбування. Невідомі через вікно проникли до будинку 57-річного чоловіка, зв'язали його та викрали гроші, після чого втекли. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України – розбій. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Поліцейські встановлюють суму завданих чоловікові збитків та розшукують грабіжників. На вулиці Соборній навпроти фотозони «Я люблю Миколаїв» відбулася акція на підтримку діабетиків першого типу, тобто інсулінозалежних. На захід прийшли два десятки миколаївців – батьки та діти. 18-річний Денис Лівий рік тому дізнався, що хворий на діабет. Зараз хлопець змушений носити на руці спеціальний пристрій моніторингу, який вимірює рівень цукру у крові. Кожні 5 хвилин він мені на телефон показує, який в мене зараз цукор. І завдяки цьому я вже можу реагувати на його показник, або він вищий, або нижче. І вже з цього я розумію, що мені треба робити. Якщо слідкувати за діабетом, він взагалі не спричиняє перешкод. Головне просто за цим слідкувати. І ось саме через це ми зараз на акції, бо необхідно весь час слідкувати, як я вже казав. Для цього потрібен або моніторинг, як у мене, або тест-смужки, але найкраще все ж таки моніторинг. Денис прийшов на акцію з родиною. Його мати Ольга Ліва пригадує, як дізналися про хворобу старшого сина. Дізналися рік тому, у березні він захворів, в 11 класі, перед початком ЗНО. Дізналися самі, побачили, що дитина худне, постійно п'є. Самі пішли, здали аналізи на рівень цукру і побачили, що вже цукор занадто великий, і звернулися у лікарню, і там вже нас госпіталізували. Постійно потрібен контроль за діабетом, тому постійно потрібні моніторинги, яких, на жаль, в Україні немає. Жоден моніторинг досі не сертифікований. Ми хочемо жити вільно і постійно, кожні 5 хвилин, спостерігати за тим, що відбувається з дитиною. Ініціював акцію миколаївець Олександр Мельник. Чоловік говорить, діабет – дороговартісна хвороба. Основна проблема зараз – це те, що не вистачає у нас тест-полосок, тест-смужок для вимірювання рівню цукру у крові. Нам на весь період, на весь рік нам видають лише 8 упаковок тест-смужок, а цих 8 упаковок вистачає лише на 2-3 місяці. І доводиться усім нам купувати смужки, шукати десь у аптеках, шукати в інтернеті, спілкуватися з усіма по Україні, щоб знайти десь подешевше, десь протерміновані смужки, щоб зекономити. Учасники акції мають на меті зробити фотозвернення до міської та обласної влади з проханням посприяти у рішенні проблем інсулінозалежних миколаївців. Ми запланували акцію сфотографуватися на фоні нашої стели «Я люблю Миколаїв» і зробити звернення до міської та обласної ради щодо нашої ситуації, що нам не вистачає препаратів, не вистачає фінансування нашої не організації, наших людей, не вистачає інсуліну. Долучилася до фотосесії родина Зюляєвих. У трирічної Катрусі 2 роки тому виявили діабет. Ольга Зюляєва розповіла, як хвороба змінила їхній спосіб життя. Другий рік вже в такому положенні, що нам потрібно постійно займатися цим контролем сахара, постійно контролювати її поведінку, її спосіб життя повністю змінився.
треба контролювати те, що вона їсть, як вона бігає, як часто там, що там серед ночі з цим цукром, постійно міряти, їздити, забирати інсуліни з лікарень, поліклініки, постійно проходити ці дослідження. Для того, щоб розвивався повноцінно ріст діабетик, потрібно не тільки інсулін, який держава видає безкоштовно поки що, але потрібні тест полоски для контролю рівня цукру, глюкометри, потрібні оці проколювачі для пальців, потрібні змінні ланцети для пальців. Це все ми закупляємо за свій кошт. Учасники акції сфотографувалися на фоні фотозони «Я люблю Миколаїв». Планують змонтувати фотопрезентацію та надіслати її зі зверненням до місцевої та обласної влади, а згодом до президента України. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Свято меду у Національному музеї народної архітектури та побуту. Його провели напередодні Маковія. На ярмарку представили різні види меду. Його можна було скуштувати і придбати. Знайшлося місце і продукту бджільництва з Миколаївщини. Докладніше розповість наша колега Анна Хорошун. На святу меду відвідувачів розважає народний колектив з Білої церкви «Родинонька». Валентина з народного колективу привезла з собою традиційну страву шулики, яку готують на свято Маковія. Це печуться коржі, ламаються на дрібні шматочки і заливаються медовою ситою та перетертим маком. Як правильно зібрати традиційний маковійчик, показували на майстер-класі. Ці букети люди освячують на свято Маковія у церкві. Співробітниця музею у Пирогові, яка проводила майстер-клас, каже, букет виготовляють з польових квітів, пшениці та маку. Розповідає, чому роблять саме такі. Традиція пошанування маку і традиція дякувати вищим силам за врожай, за життя. Це свято будується навколо маки, маку як основної рослини. Маку як рослини, яка має дивовижні абсолютно якості. Мак з усіх рослин на світі має найбільшу кількість насіння. На свято меду приїхали пасічники з різних областей України. Дмитро разом з двома братами має власний бізнес. Назвали себе «Медові брати». Дмитро живе в Києві, проте основна пасіка на Миколаївщині. Крім того, є вулики в Черкаській, Хмельницькій та Одеській областях. Бізнесом займаються понад 3 роки. Дмитро віддає перевагу виготовленню меду з нестандартним смаком. Каже, мають мед з маком, проте роблять такого небагато. Наприклад, весняне різнотрав'я, він набагато складніший, він багатогранний, в ньому можна шукати відтінки. Сьогодні ви в ньому відчуєте одне, завтра ви в ньому відчуєте щось інше. І він з часом буде розвиватися. Акацієвий мед, він простий, ви його спробували і тут же про нього забули. Тобто він дуже-дуже простий. Анатолій з Гусятина, що на Тернопільщині, вже майже рік, як створив у своєму місті кооператив бджільництва «Медобори». Він розповідає, для чого об'єдналися 28 пасічників Тернопільщини. Кооператив дає змогу спільно фасувати мед, закупити лінію по фасуванню меду і забезпечити оці всі цю систему ХАС на виробництві, щоб ми могли експортувати в Євросоюз і взагалі за кордон. За словами співорганізаторки заходу Анастасії Колодюк, на свято меду прийшло більше 3 тисяч відвідувачів. Продовжують поповнювати медальний доробок України на чемпіонаті Європи зі стрибків у воду спортсмени з Миколаєва. Слідом за Олегом Колодієм, який став другим на метровому трампліні, чергові медалі для збірної здобула Олена Федорова і Олексій Середа. Спортсменка з Миколаєва також відзначилася у індивідуальних стрибках з метрового трампліна. Результат Олени Федорової 263,45 бали перевершила тільки росіянка Віталія Корольова, випередивши українку на 3,25 бали. Бронзову медаль виграла ще одна росіянка Крістіна Ілліних. Ще один миколаєвець, 13-річний Олексій Середа, виграв золото у стрибках з 10-метрового трампліну. Українець отримав майже 489 балів і випередив француза Бенджамена Офре та росіянина Руслана Тернового. Юний миколаєвець, якому зараз 13 років 8 місяців, став наймолодшим в історії чемпіоном Європи. Він побив рекорд британця Томаса Дейлі, який взяв золоту медаль у віці 13 років і 10 місяців. З переходу, да, на дев'ятку не зробив, але це все одно перемога.
Чемпіонат Європи, який приймав Київ вчора, офіційно завершився. У підсумку збірна України здобула 7 медалей – 3 золотих, стільки ж срібних та одну бронзову. Завдяки цьому жовто-блакитні посіли друге місце у медальному заліку. Перше місце з 12 медалями здобула збірна Росії. Третіми завершили змагання німці, у них 8 медалей. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко завтра розпочне виступи на турнірі серії «Premier 5», який стартує у американському Цинциннаті. Суперниця українки мала стати представниця Румунії Б'янка Андрієску. Проте, як стало відомо сьогодні, 19-річна тенісистка вирішила не брати участь у цьому турнірі після того, як позавчора стала переможницею Canadian Open у Торонто. Нагадаємо, у фіналі нинішня 14-та ракетка світу сенсаційно перемогла найтитулованішу тенісистку сучасності – американку Серену Вільямс. Замість Б'янки Андрієску Лесі Цуренко протистоятиме 44-та ракетка світу, олімпійська чемпіонка 2016 року, 25-річна представниця Пуерто-Ріко Моніка Пюїк. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. Гарного вам дня!